Слава Україні! Розпочалася 315-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування його наступальних угруповань не виявлено. Обстріляв райони населених пунктів Карповичі, Леонівка і Грем'яч Чернігівської області, Ромашкове і Рожковичі Сумської. Та Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ і Амбарне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого впливу зазнали понад 15 населених пунктів серед них Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині.